Одеса прийняла третій етап національного чемпіонату з бразильського джиу-джитсу. На татамі в спортивному комплексі Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого фонтану вийшли понад 800 спортсменів з різних куточків України, аби продемонструвати свої навички. Я думаю, що те, що ми сьогодні приймаємо і проводимо чемпіонат України тут, саме в Одесі, ще раз підтверджує, що Одеса – це спортивна столиця. Хорошо, коли у нас є де провести соревнования. Хорошо, коли у нас діти мають можливість займатися спортом і розвивати цей вид спорту. Змагання особливі тим, що не мають вікових обмежень. Вік наймолодшого учасника лише 4 роки, коли найстаршому вже за 50. Всі учасники змагалися за категоріями, але мета у них була одна – забрати пояс абсолютного чемпіона, який складається з 4 частин. Сьогодні ми можемо сказати, що розігруємо третю медаль, третій етап, третя нова медаль в наш перший український пояс чемпіона. Пояс чемпіона будет состоять из 4 частей. Третья часть, это уже вот вы видите на баннере, это одесская медаль. Первые две мы уже разыграли. Четвертая медаль нас ждет в Киеве. Багато спортсменів мали чималу перерву у змаганнях, тому за довгий час на поєдинок вийшли вперше. Проте за кожним сильним спортсменом стоїть тренер, а інколи тренер – це твій рідний батько. Ми ж за пояс боремося. Там дочка моя менша, вона вже третю медаль заработала. Будем выступать в Киеве, чтобы завоевать пояс. Папа тренер, тренирує, він і привів джиу-джитсу. Дуже інтересний вид спорту. Скоро плануємо їхати на Європу, а потім і на мир. Хочеться до високих досягнень добитися. Форму, я вам скажу, немножко, конечно, потеряли, но мы ее, как говорится, в течение какого-то времени мы ее и набрали. Да. Форма совсем чуть потерялась, но мы ее набрали. Я буквально вчера был на соревнованиях на чемпионате Украины. Вот я сегодня прямиком оттуда приехал сюда. Там у меня ребята боролись взрослые. А сюда я привез в основном дітей різного маршого возрасту. Серед учасників відчимала кількість дітей, які не прагнуть стати великими чемпіонами у спорті. Їм досить звичайних змагань для свого особистісного розвитку. Адже спорт не лише виховує фізично, а й навчає дисципліні. Мій сенсей – це папин друг. Дуже давно не зі школи знайомий. Они дружили, и он приходит на мое день рождения и говорит: «Саша, давай я тебя запишу на джиу-джитсу». Я такой: «Давайте». И так началось все. Мне нравится, что на соревнования можно ездить. Сенсей хорошо обучает. Занимаюсь джиу-джитсу, во-первых, потому что мне очень нравится этот спорт. Во-вторых, чтобы поддерживать свою форму. Я в детстве это захотел. Мне тогда казалось, что карате – это очень классно. Вот рядом было джиу-джитсу. Я решил пойти туда. Базу для проведення змагань обрали не випадково. Варто зазначити, що спортивні комплекси Міжнародного гуманітарного університету та Національного університету Одеська юридична академія користуються популярністю серед різних видів спорту. Тут проходять обласні, всеукраїнські та міжнародні змагання. Я вважаю, що благодаря тим усилиям, які Сергій Васильович прикладає, ми, як федерація, отримуємо огромне, так скажем, огромний посил, да, к развитию, що ми не можемо в залі, де хороша інфраструктура, де, собственно, я ж говорю, природа підказує, что именно здесь это должно быть, мы не можем здесь провести плохой чемпионат. А с помощью гуманитарного университета Сергея Васильевича этот чемпионат приобретает статус национального. Нещодавно на базі спортивного комплексу була проведена капітальна реконструкція. Тепер тут повністю оновлена інфраструктура, замінені комунікації, встановлені сонячні колектори, облаштовані готельні номери для спортсменів та тренерів, встановлені трибуни. Сергій Ківалов нагадує, що більше 10 років тому тут намагалися побудувати високоповерхові житлові будинки. Проте цьому вдалося завадити та побудувати сучасний спортивний комплекс. Ми всі піднялися. Миром поднялись и
сделали все для того, чтобы здесь стоял спортивный комплекс. Вот закрытый спортивный комплекс, открытые спортивные площадки, два футбольных поля, теннисный корт. Все здесь есть. Чемпіонат Ukraine National Challenge – це серія з чотирьох рейтингових чемпіонатів по джиу-джитсу, який організовує Всеукраїнська федерація бразильського джиу-джитсу. Проходять змагання в чотирьох містах – Києві, Харкові, Одесі та Львові. Переможці з чемпіонату, що відбувся в Одесі, поїдуть до Києва за четвертою частиною поясу. Останній етап національного чемпіонату з бразильського джиу-джитсу Ukraine National Challenge відбудеться вже 10 жовтня цього року. Саме тоді визначиться абсолютний чемпіон України з бразильського джиу-джитсу.